Алла, найдете гроші, сакан, серце, дипломатки. Шануючи пам'ять першого голови та засновника товариства угорської культури Закарпаття, товариство ще в далекому 2013 році започаткувало премію імені Шандора Фодо. Відтоді щорічно в трьох номінаціях нагороджують видатних закарпатців, які ведуть значну громадсько-організаційну діяльність в інтересах угорської нацменшини та є гідними спадкоємцями інтелектуальної спадщини Шандора Фодо. У номінації «Працівники охорони здоров'я» нагороду вручено пані Єлизаветі Біров, заслуженій лікарці України, депутатці Закарпатської обласної ради. Вилікувати пацієнта від хвороби – лише одна справа. Інша – це змога надати допомогу як лікар-християнин. Крім того, важливо, щоб хворі мали змогу отримати медичну допомогу на своїй рідній мові. На жаль, в державних установах не завжди є така можливість. Маю надію, що мої пацієнти повністю задоволені моєю роботою та буду намагатися і надалі виконувати свої обов'язки якомога краще. Імре Бенедек – засновник Солотвинського осередку Товариства угорської культури Закарпаття. Голова Верхньотисянського регіонального осередку Закарпатського угорськомовного педагогічного товариства. Останні 30 років він провів на посаді директора Солотвинського ліцею імені Януша Бойої. Пан Імре Бенедек отримав нагороду у номінації «Працівники освіти». Я завжди вважав необхідним передати свої знання учням. Та завжди мріяв про те, щоб мої учні переросли мене. Вважаю, що у мене вийшло. Я зміг знайти свого наступника на пост директора ліцею та виростив гідних вчителів математики. Для мене на першому місці завжди було виховання. Бо те, що людина знає таблицю множення, з першого погляду не видно. Але поведінка та відношення до оточуючих завжди помітні. Статус найсхіднішої угорськомовної школи зобов'язує та покладає на наші плечі великі завдання. Реформатський священник Бейла Пелешкеї до 2014 року був членом Закарпатської госпітальної місії. Нині він є пастором трьох реформатських громад, а починаючи з 2021 року, ще й депутатом Питерфолівської територіальної громади від фракції КМКС «Партія угорців України». Пан Пелешкеї веде зразковий спосіб життя та активно працює задля збереження угорської громади. Я дякую Богу, що дав мені завдання саме в цьому регіоні – Чорнотисів, Королево та Теково. У першу чергу, звичайно, я маю проповідувати Євангелія. Це моє головне завдання. Хоча я народився та виріс у цьому регіоні, з проблемою малої кількості угорськомовних дітей зіткнувся в 1997 році, коли почав служіння. Були роки, коли навіть не змогли запустити клас. Бог чув наші молитви і у 2002 році почали навчати дітей читати та писати угорською. На жаль, зараз дітей не так багато, як хотілося б. Але я вірю і знаю, що маємо завдання. Я працюю задля того, щоб угорська громада збереглася, і спадщину, яку ми отримали, нам вдалося передати наступному поколінню. Нагороди лауреатам премії імені Шандора Фодо вручили заступники голови Товариства угорської культури Закарпаття Йосип Борто та Гейза Гуличі.